Глава держави зробив перший крок для реального запуску процесу великої приватизації. Зеленський підписав закон про скасування переліку об'єктів, заборонених для приватизації. Про це заявила на брифінгу заступниця керівника Офісу президента Юлія Ковалів, яка відповідає за економічні питання. Як і президент обіцяв, сьогодні підписано указ президента, який передає перші комерційні підприємства, які знаходилися в управлінні державного управління справами фонду держмайна на приватизацію. Власне, за ці місяці ми разом з командою провели інвентаризацію всіх підприємств Державного управління справами, вибрали ті перші 5, які вже повністю готові, по яких у нас немає заборон судів і інших юридичних обмежень на приватизацію. За її словами, держава виставить на продаж готель «Дніпро», агрокомбінат «ДУС» та ще 500 об'єктів малої приватизації. Кошти, які держава отримує з продажу цих об'єктів, будуть направлені на обслуговування держборгу та реалізацію проєктів соціально-економічного розвитку.